Вроді не підстріляний, він ніби так десь поранився. Крило не зламане, пусій, по предварительню. От і рана. Просто крило боліло, він не зміг летіти і сів. Зараз птах почувається значно краще, але знайшли його напівживим. Лебідь невідомо скільки пролежав з пораненим крилом у снігу та на морозі серед кущів смородини. Ця жінка виявила його випадково на власній дачі. Прийшла на участок, як завжди, погодувати собаку і двох котів, і знайшла лебідя. Сидів на снігових заметах, шипів. Підійшла ближче, він не рухався, просто ставав на лапи і нікого до себе не підпускав. Покликала сусідку, тітю Лену, вона мені допомогла його зловити. Він не тікав, просто присів до землі, ми його накрили покривалом і занесли в сарай. Пані Тетяна доглядала за птахом кілька днів, навіть дала йому ім'я. Потім все ж вирішила звернутися до волонтерської організації, яка опікується тваринами. І сьогодні лебідь Мітя переїхав зі Старокостянтинова до Хмельницького. Зараз ми його відвеземо в Хмельницький парк Чакмана. Там же на нього чекає наречена, яку також недавно врятували. А ще будемо дивитися за його долею. Наречена Міті – це лебідка, яку врятували напередодні на Дубівському ставку у Хмельницькому. Волонтери назвали її Подолька. Кажуть, що на честь Поділля-центр. За тиждень захисники тварин врятували від смерті уже двох молодих птахів. Ще одного до парку імені Чекмана принесли небайдужі хмельничани. На жаль, цього року, не знаю, чи це зв'язано з засухою, чи це зв'язано з природними катаклізмами, чомусь дуже багато лебедів залишається на зимівлю, на льоду. В основному це молоді особини цьогорічні і тогорічні. Зимувати врятовані птахи будуть у Хмельницькому зоокуточку. Тут їм буде безпечно, тепло і навіть розроблять для лебедів спеціальний раціон харчування. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.